Их нужно, во-первых, правильно одеть. Правою на правою, лівою на лівою. Покровчанка Поліна Масич демонструє домашні палиці для скандинавської ходьби. Жінка – учасниця групи з цього виду спорту Покровського терцентру. Правая нога, лівая рука. Суть останнього в тому, аби при русі руки тримати на рівні зросту малюка. Зі скандинавською ходьбою Поліна Іванівна подружилася 2 роки тому. Це дуже корисно для здоров'я, і для настроєння, і для бодрості духа. Якщо я нікуди не піду з утра, я відчуваю себе, що мені не вистачає. Аби встигнути на заняття, Поліна Іванівна прокидається о 7:00. Перевіряє дані на фітнес-браслеті, подарованому онуком, і вдягається по погоді. Треба одягнутися тепло, не забути перчатки. Тепла курточка. У пані Поліни півгодини на те, аби пішки дійти до парку. До слова, жінці 77 років, 50 з яких вона пропрацювала вихователькою в дитсадку. Скандинавська ходьба допомагає їй не лише бути бадьорою та менше хворіти, а й справитися з болючою втратою 2 найрідніших людей. Отож, намагається не пропустити жодного заняття. Я прийшла на заняття, несмотря на дощ, тому що це наше здоров'я. Ми ходимо, невзирая на погоду, по середам і п'ятницям. На занятті сумувати справді ніколи. Тут і розминка, і, власне, скандинавська ходьба на дистанцію у 2,5 кілометри, і комплекс вправ з палицями. Група зі скандинавської ходьби при Покровському терцентрі функціонує вже 5-й рік. Нині тут займаються 35 жіночок віком від 65 до 85 років. Заняття проходять 2 рази на тиждень. Чувствую я себя нормально и очень благодарна, что нам уделяют такое внимание. Кроме скандинавской ходьбы, еще и на зарядку я хожу в социальную защиту. Учат нас отлично, показывают как, что и почем. Для здоровья. Так, вот подышали свежим воздухом, дождь идет, а мы вышли, как хорошо, а так бы сидели на диванчиках. Я давно хотела заниматься ходьбой, а когда пришла, попробовала, не все получается, но мне очень нравится. И я дальше хочу продолжать заниматься ходьбой и приглашаю всех нашего возраста, старшего возраста. Это очень хорошо для здоровья. Світлана Зубенко, котра, власне, керує заняттями, пишається своїми енергійними, сміливими та невтомними ученицями. Дивлюсь на своїх дівчат, я повинна сказати, що скандинавська ходьба – це чудо для людей похилого віку. Ні спина не болить, ні ноги не болять. І вони за любками до нас ходять, і багато нових прийшло людей. Отож, усі бажаючі тримати свій організм в тонусі можуть доєднуватися до родини поціновувачів скандинавської ходьби.